Кадрові перестановки в уряді. Одразу троє міністрів учора залишили свої посади. Щоправда, із різних причин. Міністр освіти Сергій Шкарлет написав заяву, бо у нього, каже, закінчився термін перебування на посаді. Втім, він залишиться працювати у сфері освіти. Новим же очільником відомства може стати Оксен Лісовий. Директор Малої академії наук, який зараз служить у Збройних силах, міністра стратегічних галузей промисловості Павла Рябікіна змінить на посаді Олександр Камишін. До цього він очолював Укрзалізницю. Самого Рябікіна нібито розглядають як кандидата на посаду посла у Китаї. А от міністр цифрової трансформації Михайло Федоров пішов на підвищення в уряді. Його майбутня посада просто передбачатиме більше повноважень. Він стане віце-прем'єр-міністром із інновацій, розвитку освіти, науки та технологій. У той же час і далі виконуватиме функції міністра цифрової трансформації України. Нових міністрів уже найближчим часом має затвердити Верховна Рада.